Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і обираєте нас. Мене звати Аліна Блохіна, і я буду працювати для вас у цій студії впродовж години. І вже рада представити вам мого гостя. Це Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Іване, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, розпочати хочемо із такого. В Одесі оголошено план перехоплення. На вулиці Бугаївській сталася стрілянина, внаслідок якої було вбито людину. Про це повідомили у Нацполіції. Наразі слідчі з'ясовують обставини того, що сталося. Більше нам розповість заступник начальника відділу комунікації в Одеській області Любов Гордієвська. Вона одразу, як тільки зможе, долучиться до нашого прямого ефіру із коментарем і найсвіжішою інформацією. А зараз ми розпитаємо про те, що, пане Іване, вам відомо за тими подіями, які відбулися в Одесі. Вчора ввечері, близько 20-ї години вечора, було вбито громадянина України. Відповідно, оголошено план перехоплення, який зараз наразі не виявлені злочинці. І зараз продовжується план «Сирена» по території Одеської області та суміжних областях. Громадянин цей який загинув, мав вогнепальні кульові поранення калібру 5,45 і мав проблеми з законом. До цього був засуджений за грабіж і за крадіжку. Тобто, чи можна говорити про те, що це були якісь розбірки безпосередньо через таке... Його навряд чи можна назвати кримінальним авторитетом, як про це називають, так, але те, що це була судима особа і, відповідно, одна з версій, звичайно, яку розглядають, це версія пов'язана з його злочинним світом, так, і з можливими його партнерами. Пане Іване, я хочу у вас загалом запитати, тому що таке більш загальне питання поставити, тому що ми бачимо, що дуже часто наразі в Україні відбуваються ось такі ситуації, стрілянина у містах і у великих містах так само. Можна згадати тут ситуацію, що відбулася у Нікополі, коли у залі суду підірвали гранату. От обіг зброї і обіг вибухівки в Україні, чому так відбувається? Як гадаєте, що от трапляються такі ситуації? Я не думаю, що я скажу якусь новину. В Україні йде війна. Як би не хотілося комусь закрити очі і, відповідно, уявити собі, що цієї війни немає і, відповідно, немає породжених нею проблем. Так, Україна на сьогоднішній день одна з унікальних країн світу, в яких відбуваються конкретні бойові дії, в яких є, відповідно, зброя, використовується, і країна розділена на ту частину, в якій ведуться безпосередні бойові дії, і на мирну частину зараз України. На частину, яка контролюється українською владою, і частина, яка не контролюється українською владою. Відповідно, ми розуміємо, що в зв'язку з війною, а винятків у світі не було ніколи, і навряд чи знайде ближчим часом світ якийсь варіант, як запобігти більшому, ніж для мирного часу, розповсюдження зброї, вибухових речовин, відповідно, під час війни. На сьогоднішній день ми розуміємо, що є джерело, звідки можна взяти зброю, є особливості демократичної держави, не тоталітарної, яка не створює там кордони, які неможливо подолати, яка не перевіряє тотально кожного громадянина України, не заходить до нього додому, не робить зачистки на мирній території. І, відповідно, там не перевіряє торбинки, коли ви йдете на вулиці. Тобто є ознаки, абсолютні ознаки демократичної правової держави, тоді, коли тільки в разі підозри там, чи в разі надзвичайної якоїсь ситуації поліція здійснює більш прискіпливий і більш широкий догляд речей. Ми маємо справді серйозний виклик у зв'язку з додатковим поширенням зброї. Разом з тим, поліція постійно вилучає, і поліція, і Національна гвардія, які працюють постійно, вилучають великі об'єми зброї порівняно з довоєнним часом. На сьогоднішній день ми 2-2,5-3 тисячі одиниць вогнепальної зброї, це та, що стріляє, не говорячи про набої, не говорячи про вибухівку, вилучаємо. Практично щодня вилучається 3-4 гранати. На жаль, щомісяця 3-4 гранати спрацьовують і гине 3-4 чоловіка. Пане Іване, дуже перепрошую, ми повернемося до розмови, тому що зараз маємо нагоду саме почути Любов Гордієвську, заступника начальника відділу комунікації в Одеській області. У неї розпитаємо про те, що, власне, відбулося у Одесі, про те, що ми вже говорили з паном Іваном. Пані Любов, чи чуєте ви нас?
Чи чуєте ви нас, скажіть, будь ласка? На жаль, не маємо ми зараз, я так розумію, зв'язку із Любов'ю Гордієвською. Спробуємо долучити її пізніше до ефіру. Так от ви говорили про те, який обіг вилучається зброя і вибухових речовин. Так, це доволі, порівняно з мирним часом, це доволі великі об'єми. Разом з тим ми говоримо, що так, може бути, можуть знаходитися тисячі і десятки тисяч незаконно громадян України. І, на жаль, далеко не кожен з громадян, який вивозить незаконно, вже вивозить і придбаває зброю в такий спосіб, чи отримує зброю, планує використовувати її знову ж законно чи в якийсь належний спосіб. І це логічно. І через те у нас вибухають зараз, на жаль, гранати і в судах у тому числі. І, на жаль, у нас відбувається дуже нездорова дискусія в суспільстві. Тоді, коли окремі, в тому числі там політичні діячі, громадські діячі, намагаються в залежності від своїх політичних симпатій, антипатій виправдати вбивцю, практично терориста, який використовує вибухівку в громадському місці, незалежно від того, якими б найблагороднішими поривами він не керувався, якою б метою він не керувався. Але в усьому цивілізованому світі, там, де живуть люди, які дружать з головою, які дружать зі здоровим глуздом, засуджуються подібні прояви своїх настроїв і своїх реалізація своїх намірів. Пане Іване, мені підказують, що зараз вдалося встановити зв'язок. Любов Гордієвська, заступник начальника відділу комунікації в Одеській області, з нами на прямому зв'язку. Пані Любов, доброго дня. Чи чуєте нас? Знову. Пані Любов. Не маємо ми, на жаль, технічної можливості зараз її почути. Якщо буде нагода... В Одеській області багато роботи зараз. Так, Сьогодні ще розбійники пограбували ювелірну за допомогою вогнепальної зброї, пограбували ювелірний магазин в Миколаївській області. Ось пару годин тому здійснюється комплекс оперативних заходів для того, щоб зараз виявити злочинців та притягнути їх до відповідальності. Через те, я думаю, що... Звичайно, якщо буде нагода, то ми ще спробуємо Любов Гордієвську долучити до нашого ефіру, а ми з вами повернемося до нашої розмови. Так от, нездорова оця розмова приводить до того, що, дороге суспільство, що ми робимо? Які сигнали ми даємо зараз хлопцям молодим, це відповідно, і іншим громадянам? Значить, я розумію, що чоловік, ми говоримо зараз про миколаївську ситуацію в суді, так, чоловік, якому не подобаються судові рішення, приймає рішення, те, що він здійснить самосуд в залі суду. Він використовує гранату, таким чином 10 чоловік отримує поранення, і двоє чоловік гинуть. Якщо ми зараз в будь-який спосіб виправдовуємо, називаючи там, що він не вірив в судовій системі, правоохоронній системі, не вірив владі, там, і хто в цьому винен, якщо ми знаходимо хоча б дрібницю аргументів для того, щоб виправдовувати подібні речі, то завтра вони будуть здійснювати такі акти жертвування так званого в дитсадках, в громадському транспорті чи в інших громадських місцях під час скупчення людей. І насправді це там не постраждали умовно безневинні, на його думку, там люди, ті, які не причетні, да, але не постраждали як? 10 чоловік поранені. 10 чоловік, які не брали безпосередньо участі там в тих конфліктах, які висловлювала сім'я цього самогубця. Тобто нам треба категорично засудити будь-який спосіб, вирішити самостійно питання з притягнення до відповідальності і знищення своїх там противників, тих осіб, які нам не подобаються, чи таке інше. І подібну дискусію треба припинити. Пане Іване, сьогодні виповнився рівно рік з дня перестрілки у Княжичах. Розслідування злочину триває. Нагадаємо, торік під час спецоперації Нацполіції та Корпусу оперативно-раптової дії КОРД із затримання грабіжників у селі Княжичі 4 грудня 2016 року сталася стрілянина зі співробітниками Броварського відділу поліції охорони, під час якої загинуло 5 правоохоронців. Генпрокурор Юрій Луценко заявив про те, що слідчі Генеральної прокуратури вбачають у діях тих, хто координував операцію правоохоронців, ознаки злочинності
злочинної недбалості. Заступник голови Нацполіції Олександр Вакуленко повідомив 13 січня, що службове розслідування інциденту в Княжичах завершене. Власне, через стрілянину між представниками різних підрозділів МВС міністра Арсена Авакова закликали подати у відставку. Пане Іване, рік пройшов, говорять про те, що службове розслідування завершено. Я хочу поставити питання вам, чи дійсно воно завершено і взагалі, чи є якесь просування у розслідуванні цієї справи? Які ми хочемо зараз почути якісь феєричні додаткові результати? Розслідування ведеться прокуратурою. Прокуратура, наскільки мені відомо, станом принаймні там на 2-3 дні тому, так, до вихідних висунула підозри 3 особам, які можуть підставно, тобто на думку прокуратури, підставно підозрюватися в тому, що вони вчиняли ті чи інші дії, які привели до цієї трагедії. Я нагадаю, трагедія полягала в тому, що загинуло 5 чоловік, із них 2 з Державної служби охорони, 2 з кримінального підрозділу Київської поліції, 1 із Корду. Так, 5 чоловік загинуло внаслідок перестрілки між правоохоронцями. Трагедія, чи збіг обставин, там, скоріш за все, це збіг обставин, чи якісь додаткові інші чинники там втручалися. Я думаю, прокуратура дасть в межах свого розслідування. Поліцейське розслідування, а поліція знаходиться в системі Міністерства внутрішніх справ, було завершено ще на початку цього року. На початку січня, власне, рік тому практично, були зроблені висновки. 8 чоловік були звільнені з системи національної поліції. Частина з них зараз проходить в цих кримінальних, практично всі вони проходять в кримінальному провадженні. Ще 12 чоловік отримали різного роду дисциплінарні стягнення. І це не цапи відбували, знаєте, такі, що знайшли, кого не жалко. Це ті люди, які очолюють справді підрозділи. І начальник Київської поліції, і керівник Шевченківського відділу поліції отримали дисциплінарне стягнення. Звільнені були керівник кримінальної поліції міста Києва, заступник керівника кримінальної поліції того ж самого Шевченківського району. Тобто по серйозному спектру осіб ведеться зараз провадження прокуратури. Наскільки я розумію, підозри полягають у службовій недбалості, яка привела до трагічних наслідків. І, відповідно, ми чекаємо рішення від прокуратури. Якихось сенсацій я б не став чекати від цієї справи. Є трагедія, є притягнення до відповідальності. Зараз винних осіб, винні особи будуть притягнуті до відповідальності. Ви перелічили тих, щодо кого були відкриті дисциплінарні провадження, і сказали про те, що 8 людей звільнили. Хто ці люди? Ну, хоча б посади, так, приблизно? Це різні люди, в тому числі я вже назвав, були звільнені керівник кримінальної поліції міста Києва, були звільнені заступник з кримінальної поліції Шевченківського району, були звільнені ті особи, які давали там безпосередні накази щодо дії тієї чи іншої групи. Скажіть, будь ласка, за цей рік, що минув після трагедії у Княжичах, чи змінилася якось координація між поліцією і спеціальними підрозділами, щоб такої ситуації більше не повторилося? Як співпрацюють наразі, до прикладу, той самий КОРД і представники Нацполіції? КОРД знаходиться в системі Національної поліції. Це один з підрозділів системи Національної поліції. Але коли ми говоримо, чи змінилося, чи не змінилося, то ми мусимо розуміти, що змінюється кожен день. Практично щодня відбуваються якісь заходи, дії, навчання, тренування, які дозволяють покращувати цю взаємодію. Вони відбуваються як в системі, так і в обміну досвідом з нашими іноземними колегами-партнерами. Тому сказати, що там щось радикально змінилося за рік, звичайно, радикально змінилося за рік, і в тому числі нормативна база, яка змушує там узгоджувати, погоджувати свої дії під час виїзду на подібні речі. Звичайно, кожна трагедія виступає певного роду каталізатором для того, щоб здійснювати якісь зміни, для того, щоб запобігти надалі там трагедіям чи непорозумінням навіть. Через те, так, поліція враховує, так, власне, як і вся правоохоронна система сконцентрована в системі Міністерства внутрішніх справ, враховує весь той досвід, який в важких умовах доводиться здобувати, в тому числі трагічний досвід. Чи має понести з високопосадовців хтось відповідальність за те, що відбулося тоді у Княжичах?
Ну, звичайно, ми, знаєте, за нашою хорошою українською традицією говоримо про високопосадовців. Насправді я обстоюю ту думку, що кожна доросла людина повинна нести відповідальність за свої конкретні дії, а не розмивати цю відповідальність особисту кожного. Розмивати між тим, хто старшим начальником, ще старший. У нас в пострадянській системі, знаєте, кругової поруки. Тоді, коли за одного недбалого бійця несли трохи там не генерали і маршали відповідальність. Ось така ось пострадянська система, тоді, коли я можу бути як рядовий, можу бути не сильно відповідальний, тому що однаково будуть голови летіти там вище, і ми якось розмиємо, в тому числі ту трагедію, яку я там створю своїми руками. Нам треба відмовлятися від цієї системи кругової поруки і робити так, що кожен відповідальний за себе. Якщо ви бачаєте поліцейський, доросла людина, який старше 18 років, там, чи 20, чи 25 років, чи будь-хто інший силової системи, там пиячить в ресторані, десь здійснює дебош, то він повинен відповідати, а не через 3 порядки повинен відповідати той командир, який його і близько не знає. Так? Тобто є певні речі, за які людина повинна нести персональну відповідальність. Що ж стосується відповідальності тих людей, які мусили провести інструктаж, які мусили провести навчання, які мусили там здійснити формальні і неформальні заходи з того, щоб цей боєць діяв професійно, якісно і адекватно в тій чи іншій ситуації, звичайно, от в цій системі координат і цінностей так ведеться перевірка і таке інше. Ну, коли ми зараз будемо за кожного бійця чи кожного рядового чи сержанта притягувати до відповідальності там президента України, міністра чи генерального секретаря Об'єднаних Націй, ну це буде нелогічно. Ви знаєте, питання посилення покарання, зокрема, воно постає після певних прецедентів. Після стрілянини у Дніпрі, коли вбили 2 поліцейських, заговорили про те, що спершу виконуй, підчиняйся правоохоронцям, потім будемо розбиратися. Після Княжичів так само говорили про взагалі певні зміни у правоохоронній системі, які мали б посилити ось цей блок захисту населення і самих правоохоронців. Після трагедії у Харкові, після ДТП, внаслідок якої загинуло 6 людей, заговорили про посилення відповідальності і про зміни, зокрема, до ПДД. Зокрема, з 1 січня у нас зменшується для населених пунктів швидкість по місту, так, до 50 км за годину. Чому мають траплятися якісь, знаєте, прецеденти для цього? Мають траплятися якісь трагічні події зі смертями для того, знаєте, щоб... за цією логікою я зрозумів ваше питання. Для того, за цією ця логікою реформа відбувалася. все те, що ми зробимо сьогодні ввечері, буде після того, як відбулося щось учора. Все, що ми зробимо завтра, буде після того, що відбулося сьогодні. За цією логікою, будь-які наші дії, вони випливають з попередніх якихось обставин, які складаються. Так, не можна виключити те, що подібні, трагічні якісь чи показові випадки, про які ви говорите, вони певною мірою змушують до якихось дій, так, каталізують якісь дії додаткові. Але разом з тим, ми розуміємо, що для того, щоб ефективними були наші кроки, потрібна в тому числі суспільна підтримка. І от так стається, що інколи і суспільству треба усвідомити глибину проблеми, в тому числі через якусь трагедію, яка відбувається. У нас насправді трагедій на дорогах відбувається достатньо багато. Частина з них є показовими. 10 років тому, наприклад, теж у Харкові в тому самому загинуло теж 6 чоловік на зупинці через п'яного водія, який вискочив. У нас є трагедії, в яких гинуть десятки чоловік в ДТП чи внаслідок якоїсь недбалості в історії України, ми їх можемо знаходити. Чи означає це, що ми повинні якось оглядатися, зробити чи не зробити, скажуть нам чи не скажуть, що ось ви використали такий момент? Так, в тому числі після таких моментів ми будемо давати суспільству якісь якісні і ефективні способи, як подолати ту чи іншу проблему. У нас, ми насправді місяць тому подали зміни до правил дорожнього руху. Ці зміни дуже системні, і ми сподіваємося, що суспільство їх підтримає, оскільки розуміє, що п'яним за кермом робити в Україні нічого, що перевищення швидкості – це серйозний чинник, який
скоює якраз вбивства на дорогах. Це головна причина ДТП, якщо брати статистику, Головна, це так, найбільше. 30% ДТП відбувається внаслідок того, що перевищення швидкості. 20% – це правила маневрування і 10% – це п'яні за кермом. Далі йдуть там менші по значимості. Так? Ми розуміємо, що зараз ми і по п'яним за кермом, і по перевищенню швидкості, і по правилам маневрування внесли цілий комплекс змін до законодавства України і, відповідно, сподіваємося, що Верховна Рада їх підтримає. Ви сказали про те, що люди так само мають бути готові в процесі комунікації з правоохоронними органами до того, щоб виконувати правила, для того, щоб нормально реагувати на те, коли там, до прикладу, тебе зупиняє поліцейський. І про це так само говорять, зокрема, говорили ми там з автомобільними експертами, так, про роботу, до прикладу, поліції із людьми. Але питання то в тому, наскільки жорстким має бути український правоохоронець, український поліцейський, тому що змінити свідомість цілого суспільства, знаєте, багатьох громадян, це трохи складніше, ніж дати конкретній людині конкретне завдання. Комусь із українців подобається той стиль поведінки, який демонструють деякі громадяни, коли зневажають поліцейського. Наприклад, ми бачимо аплодисменти там в Фейсбуці чи в коментарях під якимись подібними новинами, коли бачите герой якийсь зневажає поліцейського на дорозі, замість того, щоб виконати його законні вимоги, починає входити в якусь там дискусію більш чи меншою мірою інтелектуальну. Тобто є певне таке от стереотип, який зберігається з минулих часів. Але, друзі, якщо ми рухаємося до цивілізованої країни, то нам треба, мабуть, брати зразки і поведінки і суспільства в цілому, і його частини, яка називається поліцейською системою. І змушувати бути поліцейську систему якісною, такою, яку відповідає очікуванням європейського цивілізованого суспільства, але при тому і суспільство повинно так само демонструвати відмову від вчорашніх стереотипів поведінки. І якщо вчора це було модно і красиво, там, зневажати міліціонера, то, вибачайте, це не перспектива для успішної країни. Тому нам треба відмовитися раз і назавжди і брати зразок в тій самій цивілізованій Європі, як там ставляться до поліцейського. Спочатку виконуй вимоги, особливо. Ми бачимо, знову ж, якщо завдадуть собі клопоти наші глядачі перевірити і подивитися весь той об'єм відео, який зараз викладається по дискусіям і конфліктам, які виникають, він побачить, що 99 випадків поліцейський абсолютно культурно, цивілізовано людині пояснює, що треба зробити. І насправді громадяни часто це не усвідомлюють, стаючи наперед, стаючи в якусь конфліктну ситуацію і себе заганяючи в таку конфліктну ситуацію, на жаль. Тому взаємна культура – це те, що ми зараз пропонуємо і те, до чого ми будемо рухатися. Бо, крім того, робота поліцейського пов'язана, і ви згадали Дніпропетровську зараз трагедію Дніпровську, робота поліцейського пов'язана ще й додатковим ризиком для свого життя і здоров'я. І через те, напевно, в тих країнах світу, де вже пройшли певний трагічний шлях і трагічний досвід, говорять, що поліцейський має бути захищений знову ж, в тому числі від злочинця, який вирішить там використати зброю, наприклад, чи що інше. Ще хочу попросити вас прокоментувати роботу правоохоронців, поліцейських у конкретній ситуації. Зараз ми звернемося до слів міністра Арсена Авакова. Власне, він закликав припинити блокування телеканалу News One. Очільник Міністерства внутрішніх справ про це написав у своєму твіттері. Зараз ми можемо послухати його цитату. Із негідників робити страждальців. Третє. Власникам і редакторам каналу варто припинити провокувати людей. Четверте. Нацполіція прийме рішення по першому, третьому у межах компетенції. Напередодні, власне, активісти прийшли до приміщення, до будівлі одного з українських телеканалів, заблокували, наскільки ми знаємо, в'їзд саме там, де відбувається рух автомобілів, поговоримо про роботу правоохоронців буквально за кілька хвилин, тому що зараз долучимо безпосередньо Роксолану Завінську, шеф-редактора телеканалу News One. Ми неї розпитаємо про те, як працює телеканал сьогодні. Роксолано, доброго дня, чи чуєте нас? Пані Роксолано, доброго дня.
Щось у вас з ефіром. Щось у нас так дійсно сьогодні технічні проблеми з телефонним зв'язком. Ну, власне, ми можемо слідкувати і за тим, що пишуть працівники Ньюзвану у своїх соцмережах. Знаємо, що вони сьогодні працюють. Так от питання до вас, пане Іване, робота правоохоронців у цій конкретній ситуації була виконана в достатній мірі? Як вони мали діяти? Тобто є Звідки невідомі взялася, я хотів би нагадати глядачам нашим, звідки взялася конкретна ситуація. Один з ефірів кілька днів тому на Ньюзван, власником якого є один з народних депутатів Євген Мураєв. І оцей власник телеканалу Ньюзван дозволив собі сказати, що насправді Революція Гідності, яка забрала життя 104 чоловік, після якої розпочалася війна, яка забрала життя ще близько 3 тисяч українців військових і ще близько 7 тисяч цивільних українців зараз, близько 30 тисяч отримали поранення. От він сказав, що ця Революція Гідності – це був державний переворот. Відповідно, з усіма ознаками державними переворотом, як ми можемо це усвідомити? Що це були незаконні дії громадян і таке інше. Що мають робити громадяни України? Звичайно, громадяни України мають право на протест. І цей протест гарантований Конституцією України. Звичайно, я розумію, що блокування телеканалу як засобу масової інформації не дає ніякого іншого ефекту, крім того, що додає рекламних очок певних і, зрештою, іміджу, додає такого мученика справді. Ну, власне, міністр про це вже теж написав, сказав, у нас в Україні люблять тих, хто страждає. Це один аспект, це один психологічний аспект. Так, я перепрошую, ми спробуємо все ж таки зараз почути пані Роксолану Завінську, шеф-редактора телеканалу Ньюзван. Пані Роксолано, чи чуєте ви нас? Так, я вас чую. Доброго вечора. Доброго дня, так, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи відбувається наразі, чи продовжується блокування будівлі телеканалу, як наразі працює Ньюзван? Ну, от останню інформацію, якою володієте. Дякую. Перш за все, хочу сказати, що ми були б раді відмовитися від такої реклами, таких очків, що щойно сказали в нас в студії, оскільки блокування телеканалу – це великий стрес для всіх працівників телеканалу, для всієї нашої редакції, для наших ведучих. Зараз біля телеканалу продовжують збиратися псевдомітингувальники, вони не знімають балаклав. А в нас досі заблокований вхід. Відповідно, ми повинні користуватися аварійним, що виводить багато незручностей і перешкоджає роботі журналістів в під'їзді до каналу, виїзді з каналу, до приходу гостей. Проте ми працюємо, ми в прямому ефірі, і ми дякуємо ЗМІ українським, які цікавляться, які висловлюють свою підтримку. Ми за це дуже вдячні. Пані Роксолано, скажіть, будь ласка, правоохоронці, чи вже знаємо, що звертався телеканал за тими подіями, які відбуваються у вас біля приміщення, чи є вже кримінальне провадження, чи спілкуєтеся ви з ними, чи, можливо, спілкувалися правоохоронці з якимось представників телеканалу? Ми зараз ведемо пряму комунікацію. Ми вчора і сьогодні писали запити і в СБУ, і в МВС, і в Національну поліцію. Проте зараз нам відповідають, що акцію вони не можуть припинити. Наш виконуючий продюсер Василь Голованов щойно був у Нацраді. Нацрада закликала протестувальників розблокувати канал і переводити акцію, якщо вони є таке бажання, все-таки в мирне русло. Оскільки ми переконані, що мирна акція, вона відрізняється від того, що відбувається зараз у нас на каналі. Конкретне блокування. До прикладу, вчора нашій ведучій стало погано під час цього блокування. І до нас 40 хвилин не могла зайти карета швидкої допомоги. Ми не могли пустити лікарів. Ми переконані, що це не є мирною акцією. Проти мирних акцій ми не маємо нічого проти. Це прописано в Конституції, що кожен громадянин має право на волевиявлення своє. Точно так само, в Конституції України прописано, що кожен громадянин має право на доступ до інформації. І ми, як телеканал Ньюзван,
намагаємося надавати нашому глядачу всю інформацію. Пані Роксолано, ну і все ж таки повертаючись до причини конфлікту, як ти саме вчора споглядала коментарі активістів, які перебували у вас біля будівлі телеканалу, вони пояснили це саме висловлюванням пана Мураєва, який назвав Революцію Гідності державним переворотом. Позиція телеканалу, позиція самого пана Євгена, я думаю, що ви вже з ним спілкувалися з цього приводу. Ви знаєте, на жаль, не спілкувалася, і про позицію Євгенія Мураєва я не можу коментувати. Тому що ми, як телеканал, не несемо відповідальність за сказані в нашому ефірі слова гостями. У нас майданчик для представлення абсолютно всі політичні сили. Ви можете це просто відкрити і побачити будь-який глядач. У нас сидять як і представники БПП, так і представники опозиційного блоку. Так? Тому нести відповідальність за їхні слова в прямому ефірі ми не несемо такої відповідальності. Ми лише майданчик, який надає територію свободи заради висловлення. Пані Роксолано, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого прямого ефіру. Роксолана Завінська, шеф-редактор телеканалу News1, була з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми, власне, говорили з вами про причину того, чому активісти з'явилися біля будівлі. Не забувати, що крім того, що Мураєв є гостем телеефірів, він, крім того, є власником цього каналу, який формує редакційну політику. І можна погодитися з тим, що канал надає майданчик для широкого спектру політичних сил, але разом з тим неприпустимі подібні речі ні від народного депутата, ні від власника телевізійного каналу. Зловживати зараз довірою українців і їх терпімістю. Скажімо так, він перейшов межу і, відповідно, має зараз результати. Те, що цей результат накладається на співробітників каналу і журналістів, з яких я впевнений, абсолютна більшість це патріоти України, і які не розділяють тих думок, які висловлює власник цього засобу масової інформації. Але разом з тим ситуація є такою, якою вона є. Я вважаю, що блокування не є ефективним способом зараз для вирішення цієї конфліктної ситуації. Я вважаю, що тут якраз наші колеги-правоохоронці, які займаються питаннями особливої частини Кримінального кодексу, яка пов'язана з державною безпекою, мають проаналізувати діяльність цього народного депутата, його вислови і, зрештою, зробити свої висновки. І я думаю, знаєте, той ступінь цинізму, коли навіть вибачення не приноситься тоді, коли вже думка пішла за словами, так, потім вже думати почав. Хоча я переконаний, що там думка відповідає словам. Навіть коли бачать, що ця ситуація додатково її загострювати, я б не радив жодному політику в Україні користуватися подібними визначеннями. І, зрештою, сьогоднішня ситуація – це та ситуація, яку треба пережити, в тому числі журналістам каналу. Правоохоронна система робить і зробить, мається на увазі поліцейська система, зробить те, що в їх повноваженнях, з тим, щоб не було якихось порушень громадського порядку, щоб не страждали там фізично люди, щоб не було загрози життю і здоров'ю громадян. Ви зазначили щодо причини цього конфлікту, і ми сьогодні спілкувалися із представником Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у нашому ефірі. І дійсно немає, оскільки Євгеній Мураєв є народним депутатом України, то регулятор не може притягнути його до певної відповіді, скажімо так, як народного депутата. Ну, а колектив каналу став заручником, відповідно, позиції свого власника. А повертаючись до Бо громадяни України не будуть терпіти антиукраїнських висловів, в тому числі зневаги до українського народу з боку будь-якого громадянина України, навіть цілого народного депутата, навіть цілого власника каналу. Повертаючись до роботи правоохоронців, от дивіться, принесли мішки з піском так до будівлі телеканалу. Там я бачила був і колючий дріт, розпалили там багаття у такій бочці, скажімо, залізній. Усе це знаходиться у межах певної дисципліни громадян. Тобто Національна поліція не втручається у це, якщо брати юридично. Так? Тобто є акція ось така, яка проявляється таким чином. Кожна акція, я б нашим громадянам хотів пояснити, як мусить діяти поліція цивілізовано в тій чи іншій ситуації.
Звичайно, ми бачимо прості варіанти вирішення. Там умовно беремо не цю акцію, будь-яку іншу, десятки, які відбуваються. Чому їх не взяли, чому їх не пов'язали в тій чи іншій ситуації, да? І не відповідно не посадили, не засудили. Дивимося в тому числі на те, є така, знаєте, адекватність поведінки в тій чи іншій ситуації. Відповідність заходів, які використовуються поліцією для того, щоб зменшити негативне значення від дій правопорушників, злочинців чи громадян, да, і з тим, щоб не привести до інших ще більше гірших наслідків. Тобто в даній ситуації поліція робить те, що робить. Надалі, якщо будуть якісь зауваження до її роботи, то відповідно є можливість оскаржити, є можливість в тому числі результативно оскаржити дії поліції, якщо вони незаконні на думку тої чи іншої сторони, в прокуратурі України. Чи варто додатково загострювати зараз ситуацію з тим, щоб виводити? Ну, це знову ж питання. Да? Тобто поліція приймає рішення щодо адекватних дій в тій чи іншій ситуації, щодо відповідного застосування тих чи інших способів і засобів. Що стосується різної атрибутики у вигляді мішків з піском, то вони вже стали традиційними. Шини стали традиційними для українського протесту, хоча я скажу так, що від цієї революційної естетики якраз її треба залишати в минулому, оскільки вона стосується більш жорстких і більш агресивних якраз часів і більш жорсткої протидії. Зараз треба шукати більш естетичні варіанти. Впевнений, вони можуть бути ще не менш ефективними, ніж шини, які палають там під чиїмись вікнами. Речник поліції Києва Оксана Блищук розповіла одному з українських видань, що наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом блокування телеканалу. Національна поліція має добу для того, щоб відкрити безпосередньо кримінальне провадження. Чи підлягає те, що відбувається біля будівлі Ньюзвану, під певне юридичне, якщо візьмемо так, кримінальне провадження? Чи буде воно відкрито, чи зверталися з заявами представники телеканалу? Може бути, цілком може бути, оскільки громадянами України є всі суб'єкти зараз, які перебувають в тій системі координати правостосунків. Відповідно, Національна поліція кваліфікує кожну ситуацію, чи не завдають вони шкоди охоронюваних законом інтересам інших громадян. Наприклад, реалізація права на громадський протест, чи не завдає воно шкоди іншим громадянам, які так само мають право на роботу, мають право на вільне пересування і таке інше. Тобто поліція приймає рішення, я думаю, рішення буде прийнято і, відповідно, там перемовини, наскільки я розумію, вони ведуться в подібних ситуаціях з усіма суб'єктами там протесту, так, чи масових акцій. І ну, я сподіваюся, що на сьогоднішній день ситуація така, що вона не загрожує життю чи здоров'ю якихось із учасників цієї ситуації, і вона вже ближчим часом розв'яжеться, сподіваюся, в інтересах країни. Хто перевіряє на те, чи є дозвіл на проведення тої чи іншої акції? Дозвіл на акцію не потрібен. Дозвіл на акцію, я нагадаю ще раз, це конституційне право громадян. І шляхом повідомлення до органу місцевого самоврядування, у даному випадку до Київської міської ради або до будь-якої з адміністрації, до Київської міської ради, не до адміністрації, да. До Київської міської ради громадяни мають право після такого повідомлення проводити свої мирні акції. Акції повинні проводитися мирно, без зброї, не загрожувати життю і здоров'ю інших громадян. Знаєте, хочу зараз дуже швидко, у нас добігає ефірний час кінця, згадати те, що відбулося під приміщенням ще одного телеканалу, трохи більше як місяць тому. Чи є якісь результати у розслідуванні щодо того, що відбулося із народним депутатом Ігорем Мосійчуком, і двоє людей тоді загинуло внаслідок цього інциденту. Чи є якісь нові дані, можливо, можете поділитися? Які б я зараз не сказав нові дані, а нові дані, я сподіваюся, ми почуємо від слідчих. Але які б нові дані ми не говорили, то разом з тим те, що задовольнить українців і всіх нас, це прізвища, імена замовників і виконавців нападів і на Мосійчука, і вбивства Аміни Окуєва, і всіх інших фігурантів надзвичайних подій, які відбувалися в Україні. Тому я
думаю, нам слід чекати того, що слідство дасть нам конкретні прізвища, імена. Пане Іване, я дуже дякую вам за розмову. Дякую, що завітали до нашої Дякую студії. вам. Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ України, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Дочекайтеся і залишайтеся разом із АТР.